Вітаю, друзі. Справа, звичайно, не в особистості майстра Шуфрича. Справа у тій політичній силі, яку він репрезентує. Справа в тому, як інтереси демократії, парламентської демократії і збереження держави мають бути згармонізовані у цивілізованому світі. У багатьох країнах світу виборці голосують за політичні партії, завдання яких далекі від цього питання збереження державності, або політичні центри яких знаходяться у інших країнах. Але ніхто з цими політичними силами не співпрацює, не ділиться владою. У Франції представники нових політичних сил, соціалісти, консерватори, зазвичай об'єднуються, щоб не допустити до влади представників Національного фронту. Марін Ле Пен. Саме так став президентом Еммануель Макрон. Саме так стали президентами його попередники на цій посаді. У Німеччині ніхто в парламенті не співпрацює з альтернативою для Німеччини. І в Греції донедавна, коли в парламенті була партія «Золота Заря», ніхто з цією партією не співробітничав навіть на рівні популістських сил. Це така звичайна традиція. Якщо ми хочемо зберегти парламентську демократію, ми не заважаємо представникам певних політичних сил працювати в парламенті, висловлювати свої думки, репрезентувати інтереси своїх виборців. Однак ми ізолюємо їх від впливу на ухвалення рішень, важливих для держави. В Україні виглядає сьогодні це не так, тому що партія «Слуга народу» ще не є політичною партією. Це віртуальний організм, створений спеціально для того, щоб легше було керувати державою президенту Володимиру Зеленському. Однак виникає питання, а сам президент усвідомлює, що таке збереження державності? Що він обраний для збереження України? Це його головна задача, це його головна мета. І тут ми маємо чітко сказати, що для збереження державності представники політичних сил, які готові їздити до Москви і приватно розмовляти з керівниками країни-агресора, не можуть бути відповідальними за ухвалення важливих принципових рішень на парламентському рівні. І це перше випробування для нової політичної партії та її лідера-президента. Важлива їм держава або важливі формальні дії по розподіленню парламентських комітетів. Дякую.